ми чуємо слово «рапіра», асоціації виникають здебільшого однакові – гостра, колюча, холодна. Та варто лише познайомитися з дівчиною з цинічним ім'ям «рапіра», розумієш? Вона не гостра і зовсім не холодна. Можливо, дещо ексцентрична. Втім, лише на сцені. Адже виконує сучасний рок. Каже, що ним живе. І хоча дівчині лише 13 років, вже встигла записати перший альбом. Нині працює над другим. Попри насичений гастрольний графік, нам таки вдалося поспілкуватися з співачкою. Більше того, провести з нею цілий день і дізнатися, що ж полюбляє рапіра, окрім співу. 13-літня віничанка з ніжним іменем Настуся над вибором майбутньої професії довго не думала. Уже з першого класу почала співати в шкільному вокальному ансамблі. Тоді вперше вийшла на сцену і відчула неймовірний страх, який за кілька хвилин перетворився на задоволення і неабиякий адреналін. Першу пісню Настя написала в 10-річному віці. Відтоді вокалом почала займатися професійно. Цікаво, але незважаючи на юний вік, дівчинка співала про кохання, можливо, про перше. Была песня «Лилии». Уже в то время я начала петь об отношениях. Хотя еще как бы это далеко было до отношений в 10 лет, но я уже понимала, что такое настоящая любовь. Потім Настя почала активно брати участь у багатьох пісенних фестивалях та конкурсах. 2002 року в музичній пересольці зайняла друге місце. Привезла нагороду у Закарпаття, де співала на конкурсі «Кордони єднання» 2003 року. На пісенному вернісажі стала першою. А не так давно рапіра співала і в «Червоній руті». Тут разом зі своєю групою посіла перше місце. Імідж солоденької дівчинки у рожевій спідничці із плюшевим зайчиком Насті не до душі. Найбільше любить співати рок в будь-яких його проявах. Зізнається, що така музика – сутність молодої виконавиці, її покликання, її життя. П'ять років – це моє призвання в житті. І те, що я якби не поняла, я почала слухати таку музику. Значить, Бог мені дав таку слухати таку музику, рок-музику, як Pink, Avril Lavigne, System of a Down і т.д. і т.п. І тому мені так це подобалося, що я вирішила теж, а чому я не можу п'ять років. Як Настя перетворилася на рапіру? Чому для себе обрала таке гостре ім'я ця напрочуд мила дівчинка? Все дуже просто. Рапіра – це мій характер. Такий колкий, острий, мені кажеться. Хоча як для кого? Може бути для суперників. Але для рапіри – така біла і пушиста. Такої ж думки і колеги по цеху. Добре, я дзвичай. З ній як працюється? Працюється дуже легко. На одному движенні, тобто репетиції проходять незаметно. На одному диханні. Да, ми к ней относимся як младшу сестру. Це легко общаться, мені дуже подобається з нею проводити час, буває гуляємо, просто супер. З хлопцями рапіра працює лише півроку, однак, каже, вже спрацювалися. А ще молоді музиканти для Насті не лише барабанщик, басист та гітарист. Вони насамперед друзі, з якими у вільну хвилину можна поговорити про музику, сходити в кіно. Я дуже люблю ребят, як друзі, вони мені дуже хороші друзі, з ними дуже легко працювати. Ми якби як одно ціле, нас не зараз соєднити, тобто навіть якщо хтось боліє, всі дуже скучають за ним. Я обожаю свою групу, я завжди готова з ними везде їздити, в будь-яких ситуаціях, вони дуже надіжні ребята, вони ще ні разу мене не підводили. Я надіюсь, що ми будемо продовжувати вместе працювати. Ось так. Моя сім'я. Моя сім'я. Незважаючи на юний вік, Настя встигає всюди. Старанно навчається в школі, найбільше цікавиться математикою, історією та біологією, перемагає в олімпіадах. Водночас має перший альбом, який назвала «Три кути». Пишається і відеороботу на одноіменну пісню. Сьогодні рапіра разом зі своїм батьком-продюсером юної співачки усі зусилля спрямовує на запис другого альбому. І хоча літо у розпалі, відпочивати Насті ніколи. Та все ж нам вдалося поспілкувати з виконавицею і подивитись, як проходить її день. Привіт, сім'я рапіра, і сьогодні ви проведете зі мною один день моєї життя. Моє утро починається, звісно, з підйому, але сьогодні я вас домой к себе приглашати не буду, тому що у мене йде грандіозніший ремонт, розруха, все переломано і т.д. і т.п. Тому мой день починається з прогулки з моєю любимою собачкою, з моєю маленькою сестричкою, з моїм самим любимим членом моєї сім'ї, моєю собачкою Масянькою, самим спортивним членом моєї сім'ї. Якщо ми любимо немножко поспати, то вона у нас любить утром встати, всіх розбудити, покушати, погуляти, поігратися.
Вот такой вот у нас еще можно у нее позанимать немного энергии. Масяню рапіра дуже любить, особливо робити їй різноманітні зачіски. Сейчас мы едем в одно из моих любимых кафе завтракать, потому что я не могу завтракать в шуме. Это там самая лучшая кухня в Виннице. Я не буду делать рекламу. Наверное, уже многие его знают, поэтому поехали. Як справжні зірки, Настя споживає здорову їжу, хоча ніколи не відмовляється від смачної піци. Окрім цього, дівчинка захоплюється комп'ютерними технологіями, графікою, малює, пише вірші, більше того, пише книги, завершених вже дві – в жанрі фентезі та щоденник. Третя в процесі розробки, мабуть, буде у віршованій формі. Кожне своє утро я починаю з общепринятих європейських завтраків, щоб вести здоровий образ життя, тому омлет, соки фреш, салатик якийсь легкий. Так, у вас вже текуть слюнки. Мы немного перекусили, подкрепились, поэтому сейчас мы приступаем к моему нелюбимому, но обязательному делу. Кстати, я совсем забыла вам сказать, что через несколько дней у меня начинаются крымские гастроли по Севастополю, Казантипу, Симферополю, Ялте и другим городам Крыма, поэтому нужно приступить к шопингу. Настя чесно зізналася, займатися шопінгом не любить. Однак нічого не вдієш, необхідно відповідати створеному іміджу, хоча й маленької, та все ж зірочки. Найголовніший дизайнер і порадниця щодо сучасного одягу рапіри, звичайно, її мама Анжела. Настя дослуховується до порад матусі, хоча їй подобаються рвані джинси, майки з написом «Рок» та малюнками корон, що дуже актуальні цього сезону. Теперь я точно королева. Ну что, гардероб обновили, можно и дальше ехать. Сейчас мы приехали в место, которое поистине можно назвать моим вторым домом, где создаются все музыкальные произведения, где создаются все песни, в котором я провожу большинство своего свободного времени и не только. Это святая святых, это храм музыки для всех музыкантов. Итак, давайте посмотрим. Итак, это место-студия, все уже в сборе, и я сейчас представлю вам музыкантов из группы «Рапира». Итак, сейчас я вам представляю свою группу. Это барабанщик Миша, это басист Саня и гитарист Тарас.